Еці новини. Сім свіжих трендів, які варто спробувати в 2024 році. Друзі, звертаємо увагу, на що Еці звертає нашу увагу по формі, по кольору, що буде популярно на Еці за їхнім поглядом в 2024 році. І перше – це шовкові та прозорі матеріали. І, друзі, зверніть увагу, кожне фото, яке ми з вами переглядаємо, слідуючи це бантики, ось ці фото, а вони беруть з Еці магазинів. Тобто заповнювати, вести Еці магазини, так як вимагає Еці, соціальні мережі, є великий шанс потрапити ось до таких блогів. І коли ви отримаєте на ваш товар ось такі посилання, це буде надякісне посилання з Еці блогу і підніматиме ваш Еці сайт у видачі. Так що намагаємось, працюємо. Що далі буде ще популярне? Гофровані акценти. Ось таке фото з гофрованими акцентами. Далі буде по Еці рекомендації популярний денім джинсовий декор. Ось для домашніх улюбленців таке чудове і фото, і виріб. Дивимось, що далі буде популярне з денім декору. Це настінне мистецтво, потім на кухню різноманітні аксесуари. І згадуємо, що джинсовий декор, яких він кольорів, які має відтінки. Еці показали в першу чергу, дивимося відтінки, дивіться синього, різноманітні відтінки, а тут більш такий, ну скажімо так, сірий, чорний, а можливо це темно-темно-синій. А потім, що буде популярне, якщо біжутерія, то з усіма різноманітними чармами. Це і браслети, і чокери ось такими чармами приводить в приклад Еці менеджер. А потім будуть популярні виразні ванни. Виразні ванни з ось такими шпалерами, з ось таким малюнком, а плюс прикраси до ванн, ось така неймовірно гарна прикраса для рушників, потім ось такі функціональні, і потім слідуюче – це сумки. Сумки мають бути популярні різнокольорові, потім класичні клатчі, потім ось такого ще плана фото є, потім є арт-роботи, фотографії, які надихаються, принти всі різноманітні, плюс, дивіться, текстильні роботи, текстильне мистецтво має бути популярним великого розміру, оверсайз арт-текстиль. Дивимось на це. Потім дивимося, що має бути ще популярні принти пейзажів. Я думаю, що і картини пейзажів також будуть популярні. І дивимось на колір, який рекомендує Еці. Ягідний колір. Ягідний колір в аксесуарах, різноманітних аксесуарах у одязі. Потім кераміка, кухня. Потім текстильні вироби різноманітні. І хто написав ось цю статтю? Автор на Еці. Дивимось з вами, який, ну скажімо, а колір мають, ну, ягідний колір, який це саме? Ось такий він в Google має відтінки, можна подивитись, можна переглянути і можна зауважити, що робити в своєму Etsy-магазині, які вибирають кольорову гамму на даному етапі на цей рік. Друзі, потрібна допомога в просуванні Etsy-магазину, завітайте до мого Etsy-магазину How Chisel Crafts і перегляньте книгу «Pinterest. Перші кроки». Якщо вам потрібні якісні посилання та просування на англомовний ринок в США, зверніть увагу на цю платформу. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Напишіть, будь ласка, ваші запитання, пропозиції, якщо знайшли щось цікаве під цим відео. Слава Україні!